Сьогодні відбулось засідання виконкому Конотопської міської ради, на якому було прийнято низку рішень. Про затвердження заходів щодо підготовки підприємств житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2018-2019 років, про надання адміністративних послуг органів виконавчої влади через центри надання адміністративних послуг, про квартирний облік, про розподіл коштів відшкодування витрат на перевезення пільгових категорій населення автомобільним транспортом на міських маршрутах у 2018 році, про призначення опіки та піклування над дітьми, про оренду комунального майна територіальної громади міста Конотопа, про підготовку та проведення в місті призову громадян України на строкову військову службу весною 2018 року. Було розглянуто і пропозицію міського голови стосовно заборони грального бізнесу в місті Конотопі. Виконком міської ради вирішив дві правки. Пункт перший. На виконання вимог статті 2 закону України про заборону грального бізнесу в Україні заборонити гральний бізнес в місті Конотоп. На виконання закону виконання вимог статті 2 закону України про заборону грального бізнесу в Україні заборонити гральний бізнес в місті Конотоп. Тобто ми не придумали закон, це виконання цього закону. Далі. Конотопському відділу поліції головного управління Національної поліції Сумської області ТО начальника Войцеховський Пушка надавати міському голові щоквартальну інформацію щодо дотримання вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні на території міста Конотоп. Третє, контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою. Товариство, є запитання по цьому проєкту рішення? За всі рішення, які були винесені на засідання виконкому, члени виконкому Конотопської міської ради проголосували одностайно.